Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми говоримо про американського білого метелика. Нашим експертом є кравець Ірина Станіславівна, кандидат наук, доцент. Ірина Станіславівна, що таке американський білий метелик і де він у нас з'явився? Американський білий метелик дуже цікавий шкідник і дуже специфічний шкідник. Взагалі-то він не природній для нашого регіону, походить із Північної Америки і був завезений спочатку в Європу і, відповідно, потім мігрував на територію нашої країни. Взагалі-то з 1952 року він вважається офіційно карантинним шкідником. Дуже цікава біологія його розвитку, тому що шкідник тривалий час залишається непоміченим за рахунок того, що імаго літають лише в ранішні і вечірні години. Хоча сам метелик доволі помітний за рахунок білого кольору, такого цікавого опушення, але ті часи льоту, які він використовує, роблять його менш помітним цей період розвитку. Зазвичай американський білий метелик живиться на дуже великій кількості різноманітних рослин. Хоча варто сказати, що імаго не живиться взагалі. Ні самець, ні самка, які живуть від 2 до 10 днів, не живляться. Тому, відповідно, шкоди рослинам вони не завдають ніякої. Але коли з'являються личинки, тоді з'являються і проблеми. Взагалі-то самки відкладають до 2,5 тисяч яєць. Це надзвичайно велика кількість, і це якраз робить шкідника таким небезпечним. На початкових етапах розвитку личинки живуть з нижнього боку листа, зішкрябують епідерміс, яким живляться. Відповідно, їх там велика кількість, тому що там були розміщені яйцекладки, які складалися з великої кількості яєць. З часом личинки починають живитися пластинками листків і також жилками листків. Личинки ведуть такий доволі специфічний спосіб життя, тому що певний час вони живуть в місці, де відродилися, мігрують лише на сусідні листки, але з часом вони починають мігрувати взагалі з дерева. І в цей період можна помітити їх на різноманітних будівлях, навколо дерев і навіть на відстані до 25 метрів від дерева можна побачити цих личинок. Характерною ознакою наявності личинок американського білого метелика на дереві є павутинні гнізда. Коли личинки знаходяться на першому-третьому етапі свого розвитку, павутиною можуть бути сплетені 1, 3, 5 листочків між собою, і зовні це має вигляд, ніби ці листочки прикриті павутиною, під якою і живляться личинки. З часом, коли личинки живляться, ростуть, захоплюються більшу частину рослини, павутинне гніздо відповідно збільшується. І на п'ятому поколінні личинок павутинне гніздо може сягати 1,5 метра довжини, захоплюючи майже всю гілку. Після закінчення п'ятого віку личинки ще розвиваються 6 і 7 віки. Якраз в цей час вони мігрують і в цей час відбувається розселення американського білого метелика. Тому лялечки шкідника можна знайти в будь-яких місцях, не лише біля кормових дерев, а і біля різноманітних будівель, також в ґрунті. А якими рослинами живуть ці метелики? Діапазон кормових рослин надзвичайно широкий. Справа в тому, що американський білий метелик живиться на більше ніж 270 видах рослин. Живиться доволі інтенсивно і завершує свій розвиток. Хоча у американського білого метелика, як і у багатьох інших шкідників, є, звичайно ж таки, улюблені рослини. До улюблених відноситься шовковиця, перш за все, клен американський, вишня, слива,
черешня. Також може живитися на бузині, горіху грецькому і на ясені. Але це не означає, що ті рослини, які я не назвала, не придатні для живлення. Справа в тому, що личинки можуть мати або меншу масу після свого розвитку, живлячись на менш комфортних рослинах, або просто їхній розвиток буде більш триваліший. Ірина Станіславівна, якщо кормова база даного шкідника настільки велика, то чим він нам небезпечний? Американський білий метелик, як я вже говорила, є надзвичайно плодючою комахою. Крім того, він дає два покоління за рік. Це означає, що знову влітку відбудеться поява дорослих комах і, відповідно, знову після спарювання самки відкладуть яйця. Це також призведе до збільшення популяції, відповідно, до знищення більшої кількості рослин. Взагалі вважається, що приживлення американського білого метелика на плодових деревах він призводить до суттєвого зниження продуктивності самих дерев. При заселеності 50% рослини, відповідно, врожайність може знижуватися до 55%. При заселеності вже на 75% врожай може бути відсутній взагалі. Крім того, личинки американського білого метелика мають ще одну таку характерну особливість. Зовні на їхньому тілі є ворсинки. Ці ворсинки при дотику, при потраплянні на шкіру людини можуть викликати алергічні реакції. Це доволі небезпечно для людей, схильних до алергії. При великій заселеності дерев личинками американського білого метелика дерева страждають не лише в рік заселення, а відповідно пошкодженість проявляється і на наступний рік в ослабленості дерев, в поганій їх перезимівлі. Тому ефект пошкодження спостерігається декілька років. Шановні глядачі, переглядаючи відео, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Де і в якій стадії зимує шкідник? В стадії лялечки. Це стадія, яка дозволяє популяції доволі добре зберегтися в зимовий несприятливий період. Місцями зимівлі зазвичай можуть бути відстала кора дерев, також в ґрунті на глибині 3-5 см, іноді лялечки зустрічаються і на глибині 15 см. Може зимувати біля будівель, під камінням, в тріщинах будівель, у будь-яких потаємних місцях. В стадії лялечки американський білий метелик може також бути в різноманітній тарі, між картоном, на автомобілях, в різноманітних місцях, якраз і це сприятиме поширенню американського білого метелика на нові місця. Зимуючи під корою, зимуючи не так глибоко в ґрунті, чи страждають лялечки від понижених температур? Звичайно ж, при низьких температурах виживає не вся популяція, але вона завжди залишається. Американський білий метелик доволі вдало акліматизувався на території нашої країни, і тому популяція його залишається завжди. В більшій чи меншій мірі, але він завжди присутній в різноманітних фітоцинозах і в агроцинозах також. Навіть при короткочасних температурах до мінус 35 градусів популяція американського білого метелика все ж таки залишається. Повністю популяція не гине і, відповідно, нам нема змоги надіятись на те, що такі температури в нашій кліматичній зоні призведуть до зменшення проблеми американського білого метелика. Ірина Станіславівна, який економічний поріг шкодочинності американського білого метелика? Американський білий метелик на даний час є карантинним організмом. Відповідно, про економічний поріг ми не повинні говорити. Карантинні організми при їх наявності повинні бути локалізовані і ліквідовані. А наскільки АБМ поширений на території України? Згідно статистичних даних Укрдержпродспоживслужби, яка опікується питаннями карантину рослин, поширений у 22 областях України.
Відповідно, площа, на якій він зареєстрований, 49 тисяч гектарів. Зрозуміло, що це не масове поширення, не суцільне поширення, але всі місця, де американський білий метелик був виявлений, вважаються карантинними зонами по американському білому метелику. Якщо на території господарства знайдено шкідника, які дії власника? Згідно інструкцій по виявленню локалізації і ліквідації шкідників, власник господарства або керівник господарства має повідомити про наявність на території цього господарства карантинну службу. Перш за все, повідомити. Потім, відповідно, приїжджають карантинні інспектори, оглядають цю територію, визначають шкідника, чи це дійсно карантинний об'єкт чи ні, і на дану територію накладається карантин. Карантин, перш за все, означає, що на цій території будуть проведені заходи по обмеженню поширення і по ліквідації даного карантинного організму. А які саме заходи необхідно проводити? Зазвичай у промислових насадженнях достатньо того захисту, який проводиться проти інших шкідників. При дотриманні технології у промислових насадженнях американський білий метелик не стає проблемою. Більшою проблемою він стає в насадженнях присадибних, міських, сільських, лісосмужних насадженнях, також на узбіччях доріг. Як, власне, нам боротися з американським білим метеликом? Про наявність американського білого метелика на присадибних насадженнях або в межах населених пунктів. Відповідно, заходів боротьби хімічних, як таких, бути не повинно. Зазвичай карантинна служба рекомендує зрізати гілки з павутинними гніздами і спалювати їх в певних місцях, що сприятиме не поширенню самих личинок американського білого метелика. Справа в тому, що павутинне гніздо, яке прикриває зовні гілку і відповідно личинок, дуже добре сприяє захисту личинок від хімічних препаратів. Разом з тим дозволяється в межах цих насаджень застосовувати актофіт і бітоксибацилін. Це препарати біологічної дії, препарати, які дозволяють регулювати наявність шкідника, але відповідно 100% знищення вони не дадуть. До 80% личинок може загинути від цих препаратів. В насадженнях промислових, але які не плодоносять, дозволено застосовувати карате. В промислових насадженнях зазвичай достатньо системи захисту і інсектицидів, які використовуються проти листогризучих шкідників. Ці препарати знімають проблему американського білого метелика. Переліку пестицидів та агрохімікатів, який діє на території України, проти американського білого метелика зареєстрований препарат «Карате», який також може бути включений в систему захисту проти американського білого метелика. Але є один момент, на який потрібно звернути увагу. Потрібно обробляти не лише самі насадження, а потрібно обробляти і дикоростучі дерев'яні та кущові насадження, які розміщені поруч. Тому що вони можуть бути місцями резервації американського білого метелика, що проявиться в наступному році у великій заселеності промислових насаджень цим шкідником. Важливим фактором є те, що застосовувати препарат потрібно проти личинок 1-3 віку. Притому важливо обробляти не лише місця, де виявлено самі личинки, а і всі дерева, чи гілки повністю, тому що личинки швидко мігрують по листі і відповідно вони будуть живитися обробленими листками, що призведе до їх загибелі. Але я ще хочу раз наголосити на тому, що з американським білим метеликом потрібно боротися не лише у промислових насадженнях. Потрібно звертати увагу на наявність американського білого метелика в будь-яких деревних і кущових насадженнях. Тому що ці місця, де американський білий метелик залишається зимувати, є місцями резервації. І потім, на наступний рік, це сприятиме поширенню його
на нові території, і в промислові насадження, в лісові насадження, і в будь-які насадження деревного та кущового типу. Ірина Станіславівна, я вам дуже дякую за таку розгорнуту і вичерпну відповідь про американського білого метелика. Скажу вам чесно, для мене сьогодні деякі питання стали відкриттям. Виявляється, не все так страшно, як ми думали. Головне – робити все системно та правильно. Що сказати, згідно чинного законодавства. Та згідно чинного законодавства. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.